на свято може забагато або щось поганого зі зразу через днів 5 язва тріска. Дуже гострий біль, то зразу треба було робити операцію. Операцію зробили малоінвазивну. Тепер про неї нагадує кілька отворів у животі. Згодом і вони заживуть. Тому пан Василь вже планує, як відновлюватиме власні сили. Нормально, вже за 3 сутки встав на ноги, все, ходжу. Завтра обіцяють нагодувати. Після кількох приступів до лікарні швидкої допомоги Тернополя потрапила і тернополянка Ольга Горохівська. Проте причина цьому, каже, не лише свята. Я пішла за літо на фітнес і трошки пострибала, хотіла зайнятися собою до літа, і мені так камінчики зрухались, і почалось приступ за приступом, а потім на свята ще може щось і так з'їла не те. Українцям вилазить боком їх же менталітет. Якщо святковий стіл не вгинається від наїдків, то свято, вважай, не вдалося. От тільки після цього доводиться обмежитись у споживанні навіть звичних страв. Тепер вже потрібно після операції. Чого вам не можна? Чого не можна? То знову ж таки копченого, шашликів не можна, жареного, жирного. Це закономірно, коли на свята збільшується кількість пацієнтів з ускладненими формами і жовчево-кам'яної хвороби, і виразкової хвороби. Зокрема, в першому випадку ми стверджуємо, за даними клінічних лабораторних обстежень, гострі, збільшення частоти гострих калькульозних холециститів. Ускладнення виразкової хвороби проявляються у формі шлунково-кишкових кровотеч. А от Ганну Степанівну на лікарняне ліжко привело не переїдання, а перепрацювання. Нагадало про себе хронічне захворювання. Пізня весна забрала в українців дорогоцінний для городних робіт час. Тепер доводиться надолужувати. Це був піст, а я пощу. То я так вважаю, що я нічого такого не їла. Бараболі вибирала, бо треба було садити, трошки поносила. Та й мене завжди щось там боліло, але я цьому ніколи не придаю значення. Так, кожен зі своїми болячками лікарняні палати наповнюють все нові пацієнти. В середньому в хірургічне відділення лікарнянської допомоги за тиждень поступає 100 пацієнтів. Ну, велика частина з них оперується, звісно. Це близько 70%. Навчена на власному досвіді Ганна Степанівна застерігає молодь берегти здоров'я. Я його ніколи не берегла. Мені все здавалося, що я ніколи не буду хворий. А молодий та активний львів'янин Василь додає до цього ще одне правило. Менше треба того всього – їсти і пити на свято.